нас зараз просто немає нічого іншого. Ми маємо по сусідству, ну давайте говорити речі прямим текстом, звичайну фашистську державу. З усіма практиками, за всіма ознаками, там навіть не фашистського, нацистського режиму. Тому що фашистський – це такий, скажімо, лайт варіант Італія. Італія – Іспанія. Ми маємо нацистський режим в Росії. Путін не Муссоліні, Путін – Гітлер. Путін – Гітлер. Абсолютно, тут є повністю дуже багато речей, які дають саме це порівняння. Муссоліні – це була обережність, це було якісь загравання, врешті-решт це була ще й права, така правопопулістська ідеологія. Тут, в даному випадку, це є нацистський принцип, який діє в Росії. Маючи такого сусіда і не маючи можливість оголосити йому війну і його розгромити, ми приречені на існування.